Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо! Президент Володимир Зеленський докладає максимум зусиль, аби припинити кровопролитну війну. Зокрема, відвідує різні країни з проханням надати зброю для українських військових і якомога більше відкриває очі світу, що насправді відбувається в Україні. Відомо, що сам президент знаходиться в небезпеці, адже була вже не одна спроба замаху на життя Зеленського. Президент не може почуватись в безпеці ніде, ні в Україні, ні в інших державах. Тим більше у повітрі, коли розпочинає свої візити до інших країн. Відомо, що зазвичай, коли наш президент планує візит, то країни надають йому літак і охорону, включаючи винищувачі, адже літак, який призначений для лідера країни, був на ремонті. Проте від сьогодні Володимир Зеленський матиме власний президентський літак, на якому зможе відвідувати країни для переговорів щодо України та допомоги. Литовська компанія J&C Aero повідомила, що завершила повне оновлення салону літака президента України Airbus A319CJ. В авіалайнері оновили тканинні покриття, внутрішнє облицювання, сидіння, дивани, килими, ламінати та інші частини салону. J&C Aero також розробила проєкт інтеграції до президентського літака нової розважальної системи, оновлення системи управління салоном та виконала сертифікацію даних змін. Оновлені елементи салону литовська компанія виробила на власному виробництві, тоді як їх встановлення та технічне обслуговування президентського літака провела компанія Magnetic MRO в аеропорту Талліна. Проте прихильникам Петра Порошенка цей літак став кісткою в горлі. Тарас Чорновіл різко відреагував на оновлення літака для президента. Ну що ж, закупівля року. Ні не зброя, не дрони і не зимова форма для військових, а модернізація президентського літака. Цей Airbus від самого початку був символом марнотратства і демонстративної та тупої розкоші. Ще тоді, коли його обшивали карельською березою і позолотою для Януковича. Пригадую, скільки тоді було цілком законного обурення. В той час мало хто змовчав. Усі закономірно назвали це злочинним самолюбством та транжирством. А дехто з колег присвоїв цьому борту навіть звання чорного лебедя для Януковича, написав Чорновіл у своєму телеграм-каналі. Тарас зазначає, що насправді Airbus A319-115 замовив ще Віктор Ющенко, але переговори і проплати тривали довго, тож борт дістався вже Януковичу. Ющенко ж часом не міг поділити офіційні літаки з Юлією Тимошенко. Для Януковича там справді робили мегадорогий салон з окремими приміщеннями для кабінету, спальні, душу, зал, нарад тощо. Зеленський перед другим туром клявся, що продасть 2 з 3 літаків державної авіакомпанії «Україна», в їх числі і цей найдорожчий, але, як завжди, збрехав, каже Чорновіл. Згодом Тарас Чорновіл іще згадав нашу мрію, яку знищили окупанти в перші дні повномасштабного вторгнення. У всьому він звинуватив кого? Правильно, Зеленського та його прибічників. А тепер, каюся, я недавно зробив помилку. Припустив, що урядові літаки залишилися в Борисполі. Ні, це нашу мрію ніхто рятувати не збирався. А весь авіапарк влади в лютому 22-го, якраз напередодні вторгнення, запопадливо перевели до Польщі. Очікування вдома на травневі шашлики на них не поширювалися. Зе знав, що буде велика війна, приховав це від народу, чим прирік мільйон людей на страшну катастрофу, а все своє завбачливо зберіг, написав Чорновіл. Дивно, що посадовці не розуміють, що літак та безпека президента під час війни – це дуже важливо. І це абсолютно не примха Володимира Зеленського, це звичайна потреба. Ймовірно, не сам літак став поперек горла Чорноволу, а кошти, які були виділені на реконструкцію. Адже, скоріш за все, це немаленькі суми, якими прохоботи могли набити власні кармани і спустити на власні інтереси. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!